зима, сесія сьогодні не відбудеться. Ми повинні були прийняти в район обласну субвенцію, тобто всі кошти в розмірі 4 мільйона 220 тисяч, які обласна, а також сільські ради делегували у район. Тобто все, що депутати обласної ради пролобіювали на свої округи, їх потрібно було прийняти в районний бюджет. На жаль, депутатів нема з причин невідомих, чи відпустках, чи якісь інші мали справи, але, на жаль, кворуму не було, і це просто відштовхує район по використанню коштів на невизначений період, до наступної, як мінімум, сесії, а кошти там є і на дороги, є і на освітні заклади, є і на інші речі, які саме час літом робити дороги. Це виникло тому, що на минулій сесії вилучили пункт із бюджету, яким дозволяли голові адміністрації в міжсесійний період за погодженням з бюджетною комісією приймати субвенції чи перерозподіляти їх між розпорядниками за цільовим призначенням, зі збереженням цільовим призначенням, розпорядженням голови адміністрації з погодженням бюджетної комісії. Зараз цей пункт є вилучений з бюджету, і тому потрібно буде часто збирати сесію.